Наша фракція буде добиватись того, щоб дотримувалися процедури прийняття рішень, які визначають долю громадян України. От сьогоднішньо в порядку денному було 10 проєктів законів, які були подані на реєстрацію вчора або післявчора. Ніхто не встиг з ними ознайомитись. Ми воювали проти того, щоб з-під килиму витягались якісь проекти, документи і ставилися на голосування, і ці документи не були відомими. Або ж висмоктували з пальця якісь документи і ставилися на голосування. От деякі голосування, які були проведені сьогодні, взагалі не було проекту документу і автора, який вносив такий проект. Я вже не говорю про те, що такі документи вимагають особливої спеціальної процедури розгляду. Ми проти цього стояли, і ми будемо добиватися того, щоб всі закони приймалися відповідно до затверджених парламентом процедур. А чому такі емоції сьогодні були в залі? А тому що одне з голосувань було поставлено з пальця. Такого документу в природі не існувало. Але чомусь голова Верховної Ради вирішив поставити його на голосування. Тому воно викликало нашу реакцію. Ми вимагаємо, щоб всі документи були матеріалізовані і були роздані депутатам.